10 січня у Казахстані оголосили днем жалоби через численні жертви під час придушення протестів. Про це оголосив президент Казахстану Касим Жомарт Токаєв. Напередодні в день повідомляли про 164 жертви. Але Міністерство охорони здоров'я спростували такі дані. Точна кількість жертв січневих подій у Казахстані залишається наразі невідомою. Найбільше жертв протистоянь не рахували в Алмати. У цьому місті протести були наймасштабнішими. За даними медичного, Дія повідомляється про загибель 18 силовиків і 26 громадянських осіб. Ще 748 людей за цією інформацією отримали поранення. В країні з 6 січня проводиться антитерористична операція. Тим часом кількість військової техніки в Україні наростає.